Майже всі ліфти Франківська старі і зношені. На таку проблему нарікають управителі житла. За словами комунальників, середній термін експлуатації одного елеватора складає 25 років. Більшість таких пристроїв у франківських багатоповерхівках давно перевищили цей вік. Є й такі, яким більше 40 років. Стан цих ліфтів, обладнання потребує заміни або модернізації обладнання. Значить, саме більшої експлуатації ліфти має термін експлуатації 44 роки. Змонтовані вони в 1974 році за адресою Галицька 134. Це є гуртожиток заводу ТОС. Із застарілим ліфтовим господарством комунальники мають чимало клопотів. До прикладу, найбільші обслуговувачі житла, муніципальна інвестиційна управляюча компанія, щотижня отримують більше 200 заяв на ремонт елеваторів. У керівництві фірми запевняють, усі пристрої намагаються лагодити якомога швидше. До того ж, цього року декілька ліфтів таки вдалося відремонтувати капітально. В цьому році ми поміняли, тобто зробили капітальний ремонт, замінили обшивку кабіни, відповідно замінили всю електроніку і відповідно кабеля по ліфту, який знаходиться Симоненка 34 у третьому під'їзді. Також у нас був у цьому році спалений недавно ліфт Тичини 20. Профінансувати ремонт найбільш плачевних ліфтів пообіцяли в мерії. Комунальникам доручили скласти список елеваторів, які потребують негайної реконструкції. Зокрема, до списку потраплять пристрої, у яких встановлені застарілі блоки управління. Втім, коли саме відбудеться ремонт, наразі невідомо. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.